Як задача нашій команді United24, всім компаніям, донаторам, де потрібна підтримка, саме якщо говоримо про технології, інновації, про нові якісь засоби? Ну, Михайло Альбертович, ви знаєте, що ми з Кирилом Олексійовичем класичні спецслужбісти, на широкий загал все-таки не будемо говорити деталей, а окремо з вами пошепки поговоримо. Я велике скажу ще раз дякую за ту допомогу, яка вже надана. Зараз багато викликів. Ворог на місці не стоїть. Давайте називати речі своїми іменами. Він постійно самовдосконалюється. Це і робота авіації, це і ворожі розрахунки БПЛА, ворожих повітряних, які сьогодні працюють по надводних БПЛА. Це і їх реби, які сьогодні гасять окремі системи зв'язку, але я на широкий загал не буду називати їх назви. Тому в цьому напрямку ми розвиваємося, рухаємося, поки що ми справляємося, але в разі необхідності ми все-таки будемо звертатися. Дякую. Да, така політична відповідь у вас. Це така. Я пам'ятаю вашу реакцію, коли був вражений Кримський міст. Ну, зрозуміло, це був справжній вибух емоцій. Правда, це було не вперше в мене. Вперше ми його вразили на день народження Путлера ще в 22-му році восени. Але вдруге також було дуже-дуже приємно. І мені, і всій нашій команді. І сьогодні тут присутній Хантер. Ви, до речі, згадували, що безпосередньо виконавці. Тому я дякую всім побратимам, особовому складу і служби, військово-морських сил, і ГУРу, і всім задіяним в цих непростих заходах. Дякую, шановні побратими. Виходячи з дій ворога, розвитку оперативної обстановки на полі бою, в тилу ворога, ми постійно змінюємо і свої підходи. І, власне, тут ми крокуємо пліч-опліч з вами. Тому навіть якщо в межах повітряної нашої роботи починали ми з Крима, з враження С-400 «Тріумф», а сьогодні ми вражаємо повністю їх нафтовидобувну і нафтопереробну галузь. І за цей час видозмінилися повністю ті засоби, якими ми працюємо. Аналогічно на полі бою, навіть якщо ми говоримо за використання FPV, то варто відмітити ефективність саме зараз нічних FPV, і саме за вашої і нашої спільної ініціативи ми, по суті, це масштабовували. Але важливо масштабовувати не тільки засоби, а операторів, тому що саме безцінне, що в нас є, це людське життя. І саме використання штучного інтелекту, роботизованих систем, воно дає можливість зберегти наших побратимів. І це важливий елемент, і це в тому числі той напрямок, який нас сьогодні рухає в розвитку під час даних військових дій. Дякую. Тут, Михайло Альбертович, потрібно вам подякувати за ваш прогресивний айтішний сучасний підхід. І я, як голова Служби безпеки воюючої країни, бачу, наскільки все-таки ефективно і правильно, що урядова команда і ви, як представник уряду, саме займаєтеся цим напрямком. Це не якісь, вибачте, ластощі в вашу сторону, але це реальний факт, тому велика вам вдячність від всіх сил оборони. Дякую. Я називаю цей інструмент бабуся. Я кожного року дзвоню своїй бабусі, щоб її поздравити з днем народження, а закінчуємо тим, що вона мене поздравляє і бажає мені всього найкращого, знаєте, так само і тут. Дякую. Ну, я думаю, що ця кооперація насправді працює, і ви ж нас надихаєте також, коли ви починаєте використовувати технології, робите результати. Ми розуміємо, що це комусь потрібно і є клієнт, да, для кого це робити, для кого можна ризикувати, змінювати полісі і так далі. Останнє питання, яке я хотів задати, воно стосується команди. От чим ви схожі, і ви досить ефективні. І вдається так працювати, від вас прозвучало. Ви добре знаєте цей термін, який вживаний на сленгу і ГУРу, СБУ. Хлопці допилюють засоби. Я не буду зараз називати назву того БПЛА, але навіть нещодавно 3 крайніх місії проведено одним з різновидів дальнобійних БПЛА, який до цього у багатьох, хто його пробував використовувати, падав просто в поле, вибачте. Але шляхом проб і помилок на місці працювали безпосередньо з виробниками і прийшли до того, що він ефективно сьогодні використовується вже на 1500 кілометрів. Це в частині, як так вдається. А в частині кадрової політики триває постійний підбор. Хлопці самовдосконалюються, працюють
набираються відповідного живого бойового досвіду, працюють разом в спільних командах, те, що каже Кирило Олексійович, і ви добре знаєте, багато крайніх місій, і операцій, і повітряних, і морських, вони проводилися разом, і плануємо ми зараз їх разом, і в єдності наша сила. Тому і це є один з елементів нашого успіху. Дякую. Все вражено, просто немає Кримського мосту, немає взагалі нічого від нього. От, Василь Васильович, як би ви відсвяткували, скажіть чесно? Я думав би в той момент все одно про наступні місії, тому що росіяни на цьому не зупинились би. Але міст ми вже двічі успішно вразили, і в цілому у нас все рухається згідно плану, про який ви знаєте. Не лише в частині мосту. Ну, як ви розслабилися б? Випив би з вами чаю в той момент, коли ви в черговий раз завітали б до мене, і ми поспілкувались би. В Дякую. будь-якому випадку це безалкогольний був би відпочинок, тому що ви знаєте наші підходи і сухий закон під час війни. Ми будемо закінчувати. Я хотів би дуже подякувати вам за те, що ви прийшли підтримати насправді команду United 24. Ми зрозуміємо, що у вас багато різних задач, але ви вибралися. Це для нас реально безцінно. Так будується справжня кооперація. Дуже радий, що ви сьогодні на сцені. Ви є суперефективними. Ми працюємо для вас, збираємо для вас, модернізуємо продукти для вас. Ми в вас дуже віримо і впевнені, що разом з вами Україна переможе. Це від щирого серця. Я думаю, від всіх людей, які тут сидять, вони всі вірять в вас. І якщо не буде вашої енергії, вашої сили, то не буде в нас такого бажання і віри. Тому ми на вас розраховуємо. Будьте ефективними, будьте здоровими і побачимося на 3-й річниці United 24. Не підведемо, дуже дякуємо. З великою повагою. Дякую всім.